Припинив повноваження секретаря міськради Андрій Риба. Новообраним став Арсен Мелкумян. Один із заступників міського голови Іван Шимон написав заяву про перехід на іншу посаду. Його місце зайняв Артем Погорєлов, а також змінився склад виконавчого комітету. Із кадрових змін почав брифінг ужгородський міський голова. Каже, це піде на користь громаді, дозволить збільшити інвестиції у місто. Далі перейшов до капремонтів вулиць. Зараз виставляють вже люки на вулиці Капушанський, це піднімається до одного рівня, щоб нанести вже верхній чистовий шар асфальту, і щоб потім можна було її здати в експлуатацію. Закінчується сьогодні асфальтування нижнього шару по вулиці Теодора Легоцького. Також після цього буде викладено на один рівень зливову каналізацію і люки, де є в нас водопровід. І також буде закінчено капітальний ремонт вулиці Теодора Легоцького. Капітальний ремонт частини вулиці Собранецької від провулку Єгерського до пункту пропуску на українсько-словацькому кордоні незабаром розпочнуть. На це із державного бюджету піде понад 8 мільйонів гривень, із міського – півмільйона. Ми дали дозвіл на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це фактично дозвіл до початку робіт з демонтажу старої зливової каналізації по вулиці Собранецькій. Точні роботи вже зараз тривають. Сьогодні відбудеться засідання транспортної комісії, де буде визначено шляхи об'їзду цієї ділянки, тому що там досить такий інтенсивний рух, там є перехрестя з вулицею Загорською, вулиця Докучаєва, фактично ця ділянка, яка з'єднює нашу міську клінічну лікарню, пологовий будинок, поліклініку, інтенсивний досить там рух, але в нас є можливість через вулицю Університетську, Кошицьку, Грибоєдова цю ділянку об'їхати. Паралельно тривають ремонти прибудинкових територій, оновлюють покрівлі багатоповерхівок, наносять розмітку на вулицях міста. І про наболіле. Капремонт площі Шандора Патефі до кінця року обіцяють завершити. Розумію, що наболіле питання, але ми йдемо виключно по процедурі проведення закупівель. Відбулося коригування проєкту. Зараз вивчаються документи, буквально день-два буде видно переможця. Також буде ця ділянка дороги перекрита. Це фактично площа Шандора Петефі на ділянці, де у нас знаходиться кафе, де у нас пана Штефанюк печуть тортини з Ужгород, так, і фактично до повороту на вулицю Швабську, для того, щоб в стислі сроки можна було також провести заміну всіх інженерних мереж і завершити капітальний ремонт площі Шандора Петефі. Освітні заклади Ужгорода готуються до нового навчального року. Мова про ремонти шкіл, дахів, заміну системи опалення, каналізації. Крім того, нещодавно відкрили після капремонту басейн класичної гімназії. Варто додати, 1 вересня у школи міста піде понад 1600 першокласників. Здали в експлуатацію це приймальне відділення Ужгородській міській клінічній лікарні, яка зараз у нас є опорною лікарнею. Досить інтенсивно працює у нас первинна медико-санітарна допомога, працюють 4 центри вакцинації, доступні 3 види вакцин. У вихідні також у нас працює центр вакцинації, а зараз у нас 4 пункти працює. Це вулиця Грибоєдова, це Парижської комуни зараз Мартина, це вулиця Капушанська, де можна зараз, і вулиця Сечені, де можна зараз по направленню сімейного лікаря отримати першу і другу відповідну дозу вакцин. Питання покосів і прибирання у місті нарешті зрушилося з місця. Із учасниками тендеру уклали угоди на суми, що не перевищують 20% вартості робіт. Ще одна закупівля послуг із озеленення відбулася 15 липня. А у планах на цей рік – після коригування проектно-кошторисної документації капремонт пішохідного мосту. Крім того, із Державного дорожнього фонду Ужгород отримає 2 мільйони гривень на капремонт вулиці Болгарської. Більш глобальні – будівництво льодової арени та забезпечення міста електротранспортом.